стоять на руках. Навіть велосипеди, говорив іспанський письменник Гомес де ла Серна. Сьогодні я пропоную вам, друзі, дізнатися, так це чи ні. Одеський державний цирк, цирк Ченезелі та італійський цирк Орфей презентують одеситам нове масштабне європейське шоу. Італійський цирк «Орфей» – це шоу, у якому беруть участь артисти з Італії і України, неодноразові призери міжнародних циркових фестивалів. Серед них – повітряні гімнасти, еквілібристи, жонглер та справжній мах – італійський ілюзіоніст. Але головні герої цієї програми – велика італійська циркова сім'я, власниця «Срібного клоуна» на міжнародному фестивалі в Монте-Карло. Лара, Мойра, Вальтер, Алекс і Мішель Орфей Нонеса – Малачікіне. Наша династія розпочалася ще з бабусь прабабусь років 200 тому. Наша сім'я вже довгі роки виступає в Італії та інших країнах. Те, чим ми займаємося, не можна не любити. Це дуже важка праця, і для того, щоб робити це і ризикувати, ми повинні любити всім серцем свою професію і сцену. І ми це дійсно любимо. Любимо, тому що у нас це в крові. Ми народилися в цирку, виросли, навчалися і працювали там. Тому цирк – це все наше життя. Ми всі звичайні люди. І бувають складні номери, які вимагають величезної підготовки, терпіння і сміливості. Іноді буває страшно, але через це потрібно пройти. Нам дуже подобається в Україні. Тут дуже вдячна і тепла публіка. Ми їздимо по всьому світу. Тому, якщо запросите, ми з задоволенням приїдемо знову. У 1961 році Мойра Орфей і її чоловік Вальтер Нонеса створюють свій цирк. Він швидко став популярним завдяки акторській грі Мойри. В цирку вона виконувала багато ролей. Була акробаткою, гімнасткою і дресирувальницею. Вальтер запровадив безліч революційних ідей та ініціатив. Йому доводилось бути і акробатом, і жонглером, і конферансьє. Першим глядачем став їхній син Стефано, який незабаром почав виходити на арену разом з батьками. Цирк Мойри Орфей – перший, що отримав золотого клоуна в Монте-Карло на міжнародному цирковому фестивалі. Зараз династію представляють Стефана і Лара Орфей, з якими нам пощастило поспілкуватися. Наразі у цирку виступають 180 чоловік і вміщує він до 2100 глядачів. Талановитої сім'ї є номер «Ілюзія» знаменитого Девіда Копперфільда. Тож, якщо ви вже намагалися розгадати секрети цього містичного трюка, у вас є чудова нагода зробити це ще раз. Італійські гості вперше в Україні представляють номери, в яких крутять халахупи на глобусі, ходять по манежу на руках, на довгих тростинах, виконують акробатичні силові трюки. А ось зникнення людини в манежі і миттєва поява його в залі серед глядачів – це таки щось. Ми так і не змогли зрозуміти, як їм це вдалося. Словом, справжня магія та казка.
італійців на арені нас дивував жонглер Амлети Міщан, лауреат міжнародних фестивалів в Швеції і Грузії. Та талановиті гімнасти під керівництвом Володимира Єрьоменка. Майстри спорту – неодноразові чемпіони міжнародних змагань. Кожна людина – клоун, але не у кожної вистачає мудрості показати це всім. Це слова відомого акробата та клоуна Чарлі Рівіла. А нас з вами сьогодні розважає чудовий клоунський дует «Тет-а-тет», який знають і люблять глядачі не лише в країнах колишнього СНД, а й в Німеччині, Фінляндії, Швеції, Південній Кореї, Японії та Об'єднаних Арабських Еміратах. Друзі, а за що ви любите цирк? За те, що він такий прикольний. Дивилася мальчик красивый. Мальчик? Да. Понравились, когда крутили на себе эти круги, хупы, как они называются. В принципе, все очень понравилось. Даже взрослые себя чувствуют детьми в цирке. Получаем кучу радости и удовольствия. Они молодцы. Сегодня акробатика. Понравилось? Да, очень. У нас сегодня Миша первый раз посетил цирк. У нас это знаменательное событие. Вот понравились очень эквилибристы, понравились, конечно, детям собачки. Вот. Ну, вообще хорошее впечатление, хорошая атмосфера. Детки хлопают, довольны. Клоун понравился, Миша хохотал. Так что я думаю, что цирк у нас удачный поход сегодня, хороший выходной. Коли за вікном мінуси, так хочеться тепла та радості. Де, як не у цирку, знайти усі ці складові. Тож, якщо вам від 3 до 103 років, приходьте до цирку «Орфей», який триватиме тут до 25 лютого. Беріть своїх коханих та бігом до нас, тому що з нами завжди весело та креативно.